На проводі. У апарата. Алло, ну що? Бажаю тобі щастячка, здоровічка. І жіночку тобі хазяйновиту. І діточок вам як без зірочок. А нам що старим? Нам вже старим нічого не треба. Це вам молодим треба. На прийомі. Алло, пупсик, а скинь пару тисяч. База торпедних катеров слухає. Бонжур! Да, на трубці.